Про ситуацію на певних ділянках фронту зараз поговоримо з Олександром Бородіном, пресофіцером 3-ї штурмової бригади. Долучається він до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас, добрий ранок. Добрий ранок. Будь ласка, розкажіть на тепер, яка ситуація в районі Бахмута і, можливо, на сусідніх напрямах? Ну, можу сказати за свою бригаду, так? Те, що я точно можу стверджувати. Наразі у нас були останні місяці успішні штурмові дії. Наразі ми закріплюємось на звільнених територіях, проводимо розвідку. Тому у нас, в принципі, є велика мотивація. У нас був дуже успішний місяць. І наразі ми закріплюємось, готовимо там плацдарми для подальших дій наступальних. Якщо би я хотів розпитати вас про ворога, от, наприклад, командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський напередодні, здається, напередодні оприлюднив відео, і в цьому відео російський полонений розповідає, зокрема, про і про великі втрати, і про погане забезпечення, навіть про голод. За вашими спостереженнями, чи правда росіян, ну, це настільки погано? Ну, скажімо так, от з нашого досвіду спілкування з полоненими, вони дуже дивувались тому, як забезпечуємо ми їх навіть. Тобто вони там сиділи місяць на якоїсь кільки автоматах, умовно кажучи, зараз важко згадати, що вони казали, але, грубо кажучи, таке. І коли їх там вони змогли поїсти теплої, нормальної людської їжі, вони для них це було навіть дивно. Тому з цього приводу так. Ну і з приводу екіпірування, дійсно там дуже така солянка, починаючи від часів другої там афганської війни, закінчуючи сучасними. Тобто є і та у них проблема така є. Ну а відтак, чи часто, ну зі свого досвіду можете сказати, чи часто ворожі солдати там здаються в полон? А які взагалі в них варіанти? От якщо вони, ну нехай так, от якщо таке стається, що вони раптом усвідомлюють, що настав час здаватися, які варіанти в них є? Ну, скажімо так, в цілому ті, хто розумніші, вони здаються в полон. А стосовно, скажімо так, на цьому напрямку ми стоїмо з Шторм Z, це ЧВК при Міноборони Російської Федерації. Їх дуже промивають мізки. І багато хто боїться здаватись в полон, тому що думають, що ми тут будемо якось з ними не по-людськи відноситись до них, тому що сильно промивають мізки. А ті, хто плюс-мінус розумніші, хто має якось розуміння світу, вони, да, вони здаються в полон. Угу. А якби ви могли до них от звернутися, от якщо уявити, що зараз вас можуть почути, от потенційні військовополонені з російського боку, я маю на увазі, а що би ви їм сказали? Ну, краще не ставати, не їхати на передову. Угу. Ну, тут якби далі вже ніхто нічого не може гарантувати, тому що це війна. І от... Ми беремо в полон, ми, у нас треба зазначити, що порівняно з ними ми постійно цим займаємось, ми намагаємось поповнити наш фонд полонених, тому що наших побратимів дуже багато в полоні, і нам треба обмінювати, тому у нас цим все чітко. А ми всі тут багато разів чули, і це в ЗМІ було, і в соцмережах, про загороджувальні загони, так звані, в ворожій армії. А от відтоді, як вагнерівці відійшли з Бахмута, чи використовує ворог ці загони, аби, ну, скажімо, тримати в страху і, якби, дисципліні своїх вояків? Ну, наскільки ми чули, дійсно, по відношенню до Шторм Z, якщо від регулярної армії, таке є. Я не можу це стверджувати як факт, тому що для цього треба там чіткі докази. Але з розмовами з полоненими, так, таке є. Тобто там стоїть регулярна армія і Шторм Z. І по відношенню до Шторм Z, в них відносяться як до таких, ну, скажімо так, штрафбатів при Другій світовій війні. Пане Олександре, ми часто чуємо, що ворог все одно поки що має перевагу і в артилерії, і в живій силі. Як поруються наші бійці з цією перевагою, за рахунок чого їм вдається триматися і навіть відкидати противника? Ну, ми, насамперед, саме наша бригада стоїть 6 місяців, тому що про неї можу показати. І вже звикли, тому що, дивіться, саме важке для нас особисто, це була взимку. Коли були постійні навали, артилерія плюс постійні навали піхоти штурмової. Зараз у нас є ініціатива,
через ці штурми. Вони відпрацьовують піхоту, але вони нас не штурмують. Тому, в принципі, хлопцям, вони, по-перше, звикли, як працювати на цій території. По-друге, коли немає піхотних штурмів, це вже простіше. Тому такого щось екстраординарного зараз немає. У нас зараз ініціатива, треба, я сподіваюся, її надалі розвивати. А скажіть, будь ласка, з тих пір, як вагнерівці відійшли з району Бахмуту, чи відчуваєте ви, ну, якби зміну в якості, що називається, ворога? Ну, скажімо так, якщо порівнювати Storm Z і вагнерівців, тому що регулярна армія трішки інша річ, то Storm Z значно гірше воюють, ніж вагнер. Гірше до них ставляться свої, гірше їх і готують. І навіть екіпірування гірше. Хоча, в принципі, це ті ж самі зеки, але от, у вагнерів краще. А чому, на вашу думку, а чому краще? Підготовка краща? Фінансування? Я думаю, ну, це суб'єктивна моя думка, можу тобі так оцінювати суб'єктивно. Я думаю, що просто вагнер вже давно цим займається. Вони вже випрацювали якийсь алгоритм, а при Мінобороні це, скоріше все, було зроблено дуже швидко. Як така альтернатива Вагнеру чи конкуренцію, не знаю їм. І це було зроблено, ну, знаєте, от як по наказу, от, щоб аж якось було, а як воно там буде, це важливо. Ну, це суб'єктивна моя думка. Безумовно, це найцікавіші і найцінніші думки, насправді. А скажіть, будь ласка, ви і ваші побратими, чи всім забезпечені? Чого потребуєте насамперед? Ми чули про потребу в дронах, це про інші підрозділи. А що до вашого? Ну, в цілому, а вже ж дрони і, на жаль, авто це такі речі, які на фронті часто вважаються розходниками. Але от насамперед, в першу чергу, от ми зараз займаємося рекрутингом, і ми потребуємося в рекрутах, в хлопцях, які готові разом з нами боронити Україну. Оце першочергове, тому що нам далі ще багато працювати, ще багато що треба звільнити, і потрібні люди. От якщо так, саме головне, то це бійці. Да. Кадри. Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову. Я сподіваюся, що її почули всі, хто має її почути. І дуже дякую за вашу суб'єктивну думку теж. І, звісно, за вашу службу. Це Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї штурмової бригади.